Чорний вівторок для рубля, атака телефонних терористів у Харкові. Скільки протягне режим Путіна? І український гумконвой, нові сюрпризи. Це лише кілька тем, про які говоримо далі. Ви на каналі ТВА. Я Микола Сорокваш. Вітаю вас. Стати сусідом Леоніда Кучми, Олександра Мороза чи Святослава Піскуна може кожен. Віднині Держдача валютних конче заспі Пущі Водиці відкриті для усіх, утім не безкоштовно. За користування будиночком треба платити щонайменше 4 тисячі гривень. Що ж пропонують простим громадянам, бачила наша Інна Гоголь. Донедавна за ці височенні ворота пускали тільки перших осіб держави. А тепер достатньо написати заяву, обрати будиночок та внести плату. І ви – мешканець конча заспи. Ось цей скромний будиночок 3-го класу обійдеться у 6 тисяч щомісячно. Є й комфортне житло вартістю 12 тисяч за місяць. Його орендує колишній міністр культури Михайло Кулиняк. Домик такого ж 3-го класу, але вже обложений кирпичом. Тут приблизно 120 квадратних метрів площадь в одному відсеку. Бачите, що вони два входи мають. Ну і, відповідно, умножається цифра і виходить десь приблизно около 12. Вільних будиночків класу люксу конче заспі наразі немає. Усі вони у користуванні вже постійних мешканців. Утім, стоять без діла апартаменти Миколи Азарова. Будинок площею 500 квадратних метрів можна буде взяти в оренду тільки у січні наступного року. Ось у цьому будиночку жив екс-прем'єр-міністр Микола Азаров. Тут можна і овочі вирощувати, є і фруктовий сад. Зняти його тепер може кожен. Утім, якщо маєте зайвих 87 тисяч щомісяця. Серед більш доступних варіантів – житло у пансіонаті. Двомісні апартаменти тут можна винайняти за 4-4,5 тисячі на місяць. Такий самий з новеньким ремонтом на тисячу дорожчий. Тому бажаючих заселитись до них удосталь. Пішли дзвінки, люди просяться. А чи є у вас номери, чи можна поселитись, скільки буде коштувати? Важко повірити, але дача Пшонки, що по сусідству з апартаментами екс-голови Держуправління справами Андрія Кравця, виглядає просто як халупка. Щоправда, не жив у ній Пшонка жодного дня. Це будинок колишнього генерального прокурора Пшонки. А він жив тут? Ні, не жив. А бачив його? Так, він приїздив сюди. Оце ж зробили обшивку знаружи, оце от, обшили його трошки. А так старий будинок 120 квадратних метрів. У Пущі-Водиці часто орендували й будинок в американському стилі. Колись його збудували на прохання екс-прем'єра Павла Лазаренка. Нині він вільний. 1270 гривень квадратний метр. Умножте на 120 і розділіть на 12 місяців, получиться 16 тисяч. Подати заявку на заселення може кожен, але не кожен зможе тут жити. Буде відбір претендентів. Головна мета – не допустити, щоб заселялися люди небезпечні для самих об'єктів і для їх мешканців. Перевагу віддаватимуть сім'ям з дітками. Інна Гоголь, Роман Климчук, ТВАЙ. Харків, Лихомани. Щонедень повідомлення про замінування, вибухи і затримання терористичних угруповань. Уранці тамтешні правоохоронці шукали вибухівку на південному вокзалі. Співробітників пасажирів терміново евакуювали. Рух поїздів організували іншими шляхами. Бомби не знайшли. Тепер шукають телефонного терориста. Звідки у Харкові терористи не на щодень, розкаже Артем Глєбов. Черговий вибух на Харківщині пролунав напередодні ввечері у військовій частині у Башкирівці. Там проходять підготовку бійці, що їхатимуть захищати Україну в зону АТО. Пізніше міліціянти з'ясують, здетонувала граната. Ніхто не постраждав. На тепер правоохоронці шукають молодиків, що називають себе харківськими партизанами. І погрожують помстою українським патріотам. Бо, кажуть силовики, мають підозри, що низка збройних заворушень у першій столиці – то їхня справа. І додають, у своїй роботі бандити використовують соцмережі, вербують прибічників руху і обговорюють плани так званих малих терактів. Нині російською стороною та лідерами сепаратистського руху здійснюється збір інформації про соціальні подразники, які плануються використати для активізації проросійської діяльності та протестів. Також фіксується широке застосування проросійськими прихильниками соціальних мереж. Це проросійські соціальні мережі, такі як ВКонтакти, Однокласники та інші. Для поширення недостовірної та викривленої інформації, обґрунтування агресії шляхом пропагування приналежності певних територіальних одиниць України до інших держав. Що стосується
не віртуальних, а реальних терористів, то напередодні затримали ще одного підозрюваного. Чоловік на прізвисько Шураві, за даними СБУ, ватажок одного з підрозділів збройного бандформування «Оплот», того самого, що виросло з харківського клубу «Оплот», яким керує сепаратист Євген Жилін. Саме він, за даними правоохоронців, займався постачанням гопників-тітушок для мітингів на захист Януковича і регіоналів. А Шураві готував бойовиків для диверсій в зоні АТО. На його рахунку вважають силовики її смерті українських військових. Також він готував теракти в Харкові, Херсоні, Запоріжжі, де через небезпеку цивільних авіаперельотів були закриті аеропорти. Поки офіційні джерела не уточнюють, чи пов'язано відновлення польотів із цим затриманням, але з Харкова рейси вже почали відправляти. Сьогодні узнали, набрали інформаційну службу, спросили, сказали, роботи, приїхали. Знаємо, вже 5 днів ждемо, не виходить їхати. Улетит. Мы очень рады, наконец-то его возобновили. Жалко, что не работал 2 дня. Люди не поулетали, наверное, куда не хотели. Ну, а сегодня все хорошо уже. На сайті міжнародного аеропорту Харків зазначено, починаючи з 16 грудня, обслуговування авіарейсів буде проводитися відповідно до розкладу. Заборона на польоти через повітряний простір Харківщини було введено Державіаслужбою. Основна причина таких заходів, за словами спікера штабу антитерористичної операції Владислава Селезньова, саме запобігання терактів в областях, наближених до зони АТО. Крім Харківського, також відкрили і Дніпропетровський аеропорт, а от у Запоріжжі небо досі закрито. Ймовірно, до 20 грудня. Артем Глєбов, Марина Ніколаєва і Володимир Борох. Спеціально для ТВАЙ. Долар сягнув нових висот на чорному ринку. Зелений вже продають по 22 гривні. В офіційних обмінниках валюту, як раніше, не купити. Найбільше від такого росту страждають ті, хто колись взяв позику у валюті, приміром, на квартиру. Сьогодні вони прийшли під будівлю Верховної Ради і принесли покришки. На пікет вирушили кілька сотень клієнтів комерційних банків. До позичальників цього разу приєдналися і ті, хто не може забрати свої заощадження. Далі Сергій Зленко. Поки одні били в барабани, інші підносили покришки. Галас під Верховною Радою щинили вкладники і позичальники комерційних банків. Вони встановили фігуру бика як символ Національного банку, установу відповідальної за кредитну політику і стабільність гривні. Микола Федорович з Дніпропетровська розповів, як для онуків 5 років тому узяв житло у кредит. Однак долар зріс, і виплачувати іпотеку вже було не сила. Саме тоді знайомі запропонували йому піти начальником медичної служби в зону антитерористичної операції. Утім, участь в АТО тільки на 3 місяці відтермінувала виплату кредиту. Но продление не дает освобождения от выплаты кредит. То есть они переносят просто сумма, проценты, все остается в силе. То есть ты все равно приходишь с АТО і будеш платити. Разом з іншими позичальниками Микола Шевченко вимагає, аби держава дозволила йому сплачувати борги за старим курсом долара. Поруч з ними ошукані вкладники. Оскільки банк не повертає депозити, підприємець Віктор Олексійович зазнав збитків. 10-го числа закінчився депозит. Я його хотів забрати, і у мене намічалась сделка по закупці металу. Так, я залишився на бабах. Зділка пролітає. Також пікетувальники вимагали від депутатів не приймати законопроект, який дозволяє продавати майно боржників без їхнього відома. Якщо зараз це все буде винесено і утверджено Верховною Радою, то всі позичальники, 4 мільйони чоловік і плюс їх сім'ї, ми залишимося просто без жилля. Після пікетування Верховної Ради учасники акції вирушили до Кабінету міністрів і Національного банку. Пікети обіцяють проводити ще кілька днів. Очікують підкріплення однодумців з різних регіонів України. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТВАЙ. Під вечір активісти фінансового майдану організованою колоною знову вирушили під Верховну Раду і все ж таки зустрілися з першим заступником голови Нацбанку. За словами координаторів акції, Олександр Писарук здебільшого погодився на вимоги пікетувальників, однак каже, що на розгляд деяких із них піде кілька днів. 17 гривень за долар буде закладено у проєкті бюджету на наступний рік, розповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк по поверненню із Брюсселя. Він просить не вірити чуткам, що ходять довкола цього документу, хоч сам його поки не бачив. Додає, такий валютний курс вже з допущеним рівнем девальвації, але цифри не точні і будуть залежати від прогнозів Нацбанку. Привіз Яценюк і свіжі новини про майбутній безвізовий режим з Європою. За його словами, Україна очікує це рішення вже весною на саміті Східного партнерства ЄС у Ризі.
За результатами нашого спільного засідання відзначено про те, що Україна перейшла до наступної фази безвізового режиму, і ми очікуємо остаточної оцінки нашими європейськими партнерами другої стадії запровадження безвізового режиму і сподіваємося, що в Ризі в травні місяці буде прийнято рішення щодо запровадження безвізового режиму. Принаймні, українська сторона робить для цього все. Російський валютний ринок лихоманить на біржі у Москві. Долар взяв нову висоту – 80 рублів, а євро подолав позначку у 100 рублів. До вечора російська валюта трохи відіграла позиції. Водночас паніка на фінансовому ринку цієї країни панувала протягом усього дня. Про динаміку і наслідки падіння рубля розповість Олексій Чопалов. Російський рубль подолав психологічний бар'єр. Про це казали вчора, позавчора і останні кілька місяців. Водночас мало хто припускав, що російська валюта опуститься аж настільки. У день на московській біржі за євро давали 100 рублів, а за долар – 80. Журналісти жартують, російська валюта знецінюється швидше, ніж люди встигають промовити Володимир Володимирович. Простим росіянам не до жартів. Таким образом, в наші турбулентні времена, таким-то образом, спасається існуюча структура економіки і російська економіка, ну а вирішуються всі питання за рахунок людей. Ціни у нас ростуть швидше, ніж, так сказати, повищається пенсія. Плохо, плохо, нам плохо. Не підозрюючи, що з рублем станеться сьогодні, вчорашній день, коли євро подолав планку 73 рублі, у Росії оголосили чорним понеділком. Регулятор підвищив відразу до 17% річних ключову облікову ставку. Це мало зміцнити курс рубля, але вочевидь не подіяло. Голова Центрального банку Ельвіра Набіуліна закликає росіян навчитися жити в новій реальності. Безусловно, ситуация достаточно сложная, и она требует абсолютно скоординированных действий правительства и Центрального банка. Мы к такой координации готовы. И нужно адаптироваться к новым условиям и к новой политике Центрального банка. Ажіотаж навколо економіки Росії підігріла заява віце-прем'єра країни Ольги Голодець. Вона заявила, що в Росії неминуче зросте число бідних, передусім за рахунок молодих сімей з дітьми. У російській опозиції наполягають, головні гравці проти рубля – це банки, а російський уряд свідомо опускає рубль, щоб полегшити виконання бюджетних зобов'язань. Знаєте, не хочеться бути оштрафованим за нецензурну брань в общественному місці, але, чесно говоря, парламентських виражень уже немає. Я абсолютно уверен, что этого можно было избежать, что дело совершенно не в цене на нефть, а дело А в безграмотности экономического блока правительства, Б в том, что ничего в экономике не понимает президент, а В вообще во внешней политике России, в том числе и связанной с ситуацией в Украине. Если бы не эта политика, то Россия не подвергалась бы санкциям, и все было бы совершенно иначе. Я надеюсь, что у наших граждан наконец начнет наступать прозрение, что все, что сейчас происходит, это плата за Крым наш. Вот вы хотели Крым наш, теперь зайдите в магазин. Тим часом західна преса з'ясовує, як ситуація з рублем позначиться на Україні. Американське Wall Street Journal попереджає, що поранений Путін небезпечний. Крах російської валюти може і не зробити його поступливішим. У всіх проблемах він знову звинуватить Америку. Питання тільки в тому, чи підтримують його знову росіяни. Олексій Чепалов, ТВАЙ. 2 роки, максимум стільки зможе протягнути Росія. За нинішніх умов прогнозує організаторка маршу незгодних у Москві, а нині політична біженка Ольга Курносова. Проте, такий перебіг подій несе загрози передусім для України. За умови розвалу північної сусідки на нас може чекати небачений наплив біженців, територіальний хаос і перебої з енергопостачанням. Тож, на думку політичної діячки, в інтересах України – консолідація на її території російської опозиції, а також взаємодія у цьому питанні з іншими країнами. Скажемо так, якщо до 2016 року, включає 2016 рік, власть в Росії міняється на такую более-менее вменяемую, то тогда появятся очень небольшие, но тем не менее шансы того, что Россия не распадется. Вот. Если они продолжат цепляться за власть, то тогда, я думаю, вот уже такой кровавый сценарий – это 2017 год.
Гуманітарка з горілкою, цигарками Невід Ахметова. Так, допомогти мешканцям окупованих територій Донбасу хотіли підприємці Луганщини. Про це повідомив народний депутат Єгор Соболєв. Машини з таким крамом затримав батальйон «Донбас». Фото з товарами далеко не першої необхідності виклав у соцмережі депутат Володимир Парасюк. Тим часом гуманітарку Ахметова нині інспектують міжнародні спостерігачі та журналісти. Для цього 21 вантажівку завернули до Дніпропетровська. У фонді Ахметова переконують, інспекції не бояться, бо у фурах винятково продукти харчування і засоби особистої гігієни. Їх на окупованих територіях роздають нужденним. Я нагадаю, напередодні проїзд фур із гуманітаркою на окуповані території заблокували бійці батальйону «Дніпро-1». До них приєдналися й інші добровольчі батальйони. Вони переконані, таким чином бізнесмен підтримує сепаратистів. І нам щойно стало відомо, що в районі блокпосту Гаврилівка на Дніпропетровщині затримали 40 фур з гуманітарною допомогою від фонду Ахметова. Вони намагалися прорватися на територію підконтрольну бойовикам. На місці зараз перебуває заступник комбата Дніпро-1 Валентин Манько. Ми зв'язалися з ним телефоном. Пане Валентин, доброго вечора. Отже, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з цією гуманітаркою і чи дійсно була спроба прорватися? Це ж не танки, це ж, напевно, звичайні фури без зброї. Да, ну вони пытались проехать на скорости через блокпост. На блокпосту уже, ну, как бы находились. В общем, ситуация такая. Уже батальоны добровольческие, мы объединились уже все вместе, как бы готовы бороться против, ну, этой несправедливости. Есть уже начался процесс у нас обмена пленных, обмена 200-х, то есть, ну, на каким-то, то есть уже выходим на переговоры, и это уже у нас все получается. Но Ренат Леонидович все равно, то есть фонд Ренат Ахметова все равно пробует туда прорваться. Уже 20 фур им было мало, они уже сегодня пытались проехать 40 фур. Батальон Днепр-1, правый сектор, Кривбас, Айдар, Донбасс. Мы все находимся на этом блокпосту. Эти фуры снова были отправлены назад. Они, я так понимаю, что они могут еще попробовать прорваться еще в каком-то направлении, поэтому мы уже за ними отправили машины, чтобы их сопровождали и не дали им проехать в другом каком-то направлении. То есть у нас перекрыты практически все дороги, мы их не пропустим. И у нас как бы звонят нам разные люди, да, то есть представители правительства, там силовых структур и просят там некоторые с просьбой, некоторые оказывают давление. То есть у нас, пожалуйста, если глава государства либо члены правительства могут подписать приказ на письменный, дать нам письменный приказ на то, чтобы мы пропустили. И таким образом опять снова сорвали процесс переговоров и обмена. Значит, если они сдадут такой приказ, дадут нам, доведут, мы, пожалуйста, мы пропустим, мы простые солдаты. Но жизни наших людей нам очень дороги. Дякую вам дуже. Нагадаю, на прямому зв'язку телефоном був заступник комбата Дніпро-1 Валентин Манько. Барак Обама підпише закон на підтримку України. Це може статись до кінця поточного тижня, заявив офіційний представник Білого дому Джош Тернест. Нагадаю, так званий акт на підтримку свободи в Україні чекає підпису Обами з минулого тижня, коли документ підтримав американський конгрес. Закон надає право президенту США постачати в Україну озброєння та військову техніку. Він також передбачає можливість нових санкцій щодо Росії. Крім того, якщо закон вступить у силу, Україна може фактично отримати статус основного союзника поза НАТО. Президент знайшов нового секретаря Ради національної безпеки і оборони України і оновив персональний склад відомства. Місце секретаря РНБО Порошенко довірив Олександру Турчинову. Після його представлення Порошенко зазначив, що ніч у зоні АТО минула без жодного пострілу. Бойовики не порушували режиму припинення вогню. Сьогодні мною прийнято, можливо, одне з найбільш відповідальних кадрових рішень в системі органів національної безпеки і оборони. Я особисто вважаю, що це одна з найбільш вдалих і найбільш ефективних кандидатур на цю відповідальну посаду. Ніколи Україна не стояла перед такими викликами в галузі безпеки і оборони, як сьогодні. Рада національної безпеки і оборони повинна стати центром прийняття ефективних дієвих рішень з будь-яких викликів, з будь-яких проблем небезпек, які загрожують нашій державі.
Крісло секретаря РНБО постувало із серпня, відколи Андрій Парубій пішов з відомства у політику. У послужному списку самого Турчинова – керівництво парламентом, виконання обов'язків президента і головування в СБУ. У новому парламенті він очолив фракцію політсили прем'єра «Народний фронт». Четверта хвиля мобілізації триватиме 1,5–2 місяці, повідомив голова Генштабу Віктор Муженко. Такі терміни дадуть можливість достатньо підготувати особовий склад для ротації. Як відомо, згідно із законодавством, мобілізацію указом має призначити президент. Є необхідність провести мобілізацію. Часткову мобілізацію, четверту чергу. Значить, з якою метою? З метою, перш за все, ротації особового складу, зменшення психологічного навантаження на людей і підняття якості підготовки. Міжнародний аеропорт Донецьк знову став епіцентром бойових дій. Лише за першу половину дня бойовики гатили по Литовищу 4 рази, повідомляють у прес-центрі АТО. Загалом позиції української армії обстріляли 8 разів. Проти кіборгів бандити використовують снайперську зброю і гранатомети. У відомстві наголошують, терористи палять з території православного монастиря. Бійці сил АТО, дотримуючись умов режиму «тиша», вогонь у відповідь у цьому випадку не відкривали. Терористи отримали підкріплення. Козача гвардія, на озброєнні в якої 20 одиниць бронетехніки, вже в районі Дебальцевого. Біля Тельманового діє зведена ротна група російських військ. Вона висунулась на першу лінію в районі Гранітного. Військові експерти говорять і про зрив завдання, поставленого Кремлем. Бандформування слухатись єдиного так званого війська Новоросії відмовляються. Навіть більше, воювати почали один проти одного. А під Новоазовськом позиції бойовики атакували українські партизани. Вони рознесли вузол зв'язку російських військ, ті визнали неабияких втрат. Водночас в ЛНР нарікають на голодні бунти тамтешнього населення. Усе через непрозорий розподіл харчів, що прибувають із Росії. Вчора у Горлівці терористи намагалися організувати видачу людям сертифікатів на отримання допомоги. Внаслідок цього люди фактично взяли штурмом приміщення місцевої адміністрації. Зокрема, було вибито скляні двері, кілька людей – внаслідок натовпу отримали поранення. Апеляційний суд Києва відпустив директора «Укрінтеренерго» Володимира Зіневича з-під варти і залишив його під домашнім арештом. Я нагадаю, Зіневича звинувачують у закупівлі завідомо неякісного і та надто дорогого вугілля у Південній Африці. Хоча імпортне паливо вже згоріло на вітчизняних електростанціях. Тим часом через розслідування зриваються наступні поставки дефіцитного вугілля. Чи можна замінити скандальне африканське вугілля, досліджував Андрій Засаднюк. Володимира Зіневича відпустили під домашній арешт. Утім, слідство щодо директора держкомпанії «Укрінтеренерго» продовжується. Він закупив африканське вугілля для іншого держпідприємства «Центренерго». Прокурори кажуть, завідомо неякісне. Мовляв, експертизи показали, імпортне вугілля на вітчизняних електростанціях можна спалити тільки у суміші з російським паливом або мазутом. Користь третіх осіб, тобто іноземної компанії, була розтрата грошових коштів державного підприємства. Так це хто третя особа? Англійська компанія. Посередник, який доставляв вугілля з Південно-Африканської республіки. Але на електростанціях вугілля згоріло і без особливих проблем, повідомили у Центренерго. А частину палива навіть не довелося ні з чим змішувати. Але прокуратура звинувачує Зіневича ще й у завищенні цін. Мовляв, вартість палива зросла із $86 за тонну до 106. Захист Зіневича виправдовує подорожчання доставкою по Україні. Мовляв, жодна вітчизняна фірма не спромоглася перевезти вугілля від порту до електростанції. А відтак це доручили компанії-імпортеру. У результаті доставка по Україні обійшлася у майже чверть вартості самого палива. Державне підприємство повинно було провести тендер «Укренерго». Але на тендер прибула тільки одна особа, тому він не відбувся. І виникло питання, що робити з тим вугіллям. Держава не може його доправити. Тому було вирішено контракт переукласти і визначити пунктом доставки
вже станції призначення. За високу ціну африканського палива визнав і міністр енергетики Володимир Демчишин. За його словами, компанії «Укрінтеренерго» довелося переплатити 20%. Водночас міністр визнав, що альтернатив поки мало, оскільки Росія обмежила імпорт вугілля в Україну. Дещо нижчу якість африканського палива визнає і Захист Зіневича, але все одно називають угоду найбільш вдалим рішенням в умовах дефіциту. До того, як вугілля прибуло в Україну, «Центренерго» повідомила станції ТЕС, що треба готуватися до його використання, оскільки будуть проблеми з жужовидаленням. Тобто всі знали, що воно буде не 100% співпадати, задовольняти наші потреби. Наші. І тому це була звичайна, навіть я б сказав, навіть красива економічна операція. Тим часом подальші поставки вугілля під ударом. І з початку розслідування в Україну прибули два нових кораблі із паливом, і ще один на підході. За вугілля уже внесли передоплату, але повністю поки не оплачують, зізналися представники електростанцій. Адже там просто бояться нових кримінальних справ, пояснюють наші джерела у компанії «Укрінтеренерго». А іноземний постачальник тим часом погрожує штрафами і взагалі готовий перепродати вугілля. Зокрема, приватна компанія ДТЕК уже перекупила один корабель палива для державних електростанцій. Згідно вказаного контракту, будь-які спори вирішуються або шляхом переговорів, так як установлена практика, або шляхом звернення до суду. Оскільки вказаним контрактом передбачено те, що місце розгляду будь-яких спорів – це лондонський арбітраж, безумовно, що компанія вимушена буде, для того, щоб мінімізувати всі збитки, звертатися відповідними позовами до судів, якщо прийме таке рішення. Крім того, через зрив контрактів африканський постачальник більше не хоче співпрацювати із Україною. Відтак, «Укрінтеренерго» уже шукає нових партнерів. Серед варіантів – Росія та Австралія. Наразі своє паливо запропонували ще й французи. Але тим часом запаси вугілля на електростанціях «Центренерго» тануть. Наскільки саме вистачить палива, у компанії не повідомляють, але зізнаються, що ненадовго. Андрій Засаднюк, Віталій Колот, ТВАЙ. Фатальні знеструмлення. У Черкесах від полум'я свічки запалав одяг 10-річного хлопчика. Кирило Гетьман ледь не згорів, отримав третій ступінь, а це майже 50% опіків шкіри. Третина – глибокі. Нині за його життя борються медики. Далі про долю хлопця. Майже добу з нестерпним болем. На тлі 10-річного Кирила практично немає живого місця. У хлопчини численні опіки шкіри. Їх він отримав, рятуючись від темряви. Під час чергового відключення світла Кирило запалив свічку. Та впала і підпалила одяг, каже мати. У той час вдома її не було. Поверталася з роботи. Це добре, що сусіди услышали. І в нас двері була відкрита. Я прийшла, я потеряла сознання. У мене там уже... Вот. І попалась на ньому одежда. Він вже сам там пытался, ти вже почав кричати, і тоді вже почали знімати з нього це все. Сразу скоро приїхала, опять же, все по-темному. И пшикали. Ну, темно, да, все по-темному. И в подъезде несли, и вели вот так вот, соседи с фонариками. Допомагали Кирилу всім під'їздом, каже жінка. Потім за порятунок хлопчика взялися вже медики. До опікового відділення 10-річний Кирило потрапив у вкрай важкому стані. Першу допомогу хлопчику надавали дорогою до реанімації. І нині його життя під загрозою, кажуть лікарі. Завтра треба робити вже першу операцію, некректомію, зрізати ділянки мертвих тканин і закривати це свинячою шкірою. Для того, щоб він залишився живий, треба проводити повноцінне лікування. На яке у батьків, на жаль, коштів недостатньо. Це всі медикаменти, які потрібні Кирилу на добу. Кожен день боротьби за життя сина коштує пані Світлані чималих коштів. А попереду у Кирила десятки надскладних операцій. І грошей на порятунок хлопчика жінка не має. Це ежедневно, тільки на лікарства. Вот сейчас самое худшее – 2000, это у меня сегодня уже ушло, но это не все еще. Попри тяжкі опіки, 10-річний Кирило тримається як справжній чоловік. Ще й заспокоює маму. А вона вірить у небайдужість людей. Бо без їхньої допомоги виграти цей двобій за життя її сину просто не вдасться. Вікторія Хамаза, Артем Глєбов, ТВАЙ. З
Закон про люстрацію перепишуть. Про це заявляють у Мін'юсті. Доопрацювати документ рекомендувала Венеціанська комісія. На це дали 3 місяці і запропонувала допомогу. Тамтешні фахівці мають протягом місяця приїхати в Україну. Серед змін, які пропонуватимуть внести в закон, зробити люстраційний орган більш незалежним. Загалом очищення влади пройшли понад 350 людей. Зараз триває друга хвиля люстрації, зокрема суддів, міліції, СБУ та прокуратури. Тим часом чиновники намагаються приховати свої статки. Відкриваю, наприклад, я декларацію одного з прокурорів і дивлюся, що ні в нього, ні в родини нема у власності чи користуванні будь-якої нерухомості. Відкриваю декларацію, наприклад, заступника генерального прокурора. Він по критеріям не підпадає під люстрацію, але заступник генерального прокурора за минулий рік не отримав жодної копійки. Жодної. Заступник генерального прокурора. Його сім'я отримала 6 мільйонів. Країни Вишеградської четвірки допоможуть Україні в імплементації угоди про асоціацію з ЄС. Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина візьмуться за реформи. Міністрам бракує в Україні незалежних медіа, конституційної та судової реформи і змін засад місцевого самоврядування, заявив очільник українського МЗС Павло Клімкін. Також урядовці наполягають на прозорих поставках енергоносіїв з Росії. Країни Вишеградської четвірки за мир в Україні і підтримують мирний план президента Порошенка. За словами делегата зі Словаччини Мирослава Лайчика, основою миру на Сході має бути Мінський протокол. Іноземці вже створили спецфонди вимоги Вишеградської четвірки Україні, який, окрім іншого, надасть 400 стипендій українським студентам для навчання за кордоном. Грузинські реформатори вчитимуть українських. Вони презентували проєкт виховання нового покоління управлінців. У засновану школу запросили викладати грузинських урядовців часів реформ – міністрів, послів та прокурорів. Студентів вчитимуть міжнародним відносинам, економіці та право на прикладі Євросоюзу. Там буде грантова система освіти. Співорганізатор, екс-міністр освіти і науки Грузії впевнена у необхідності обміну досвідом між країнами у викоріненні корупції, зокрема, в освітянській сфері. Покупати дипломи. Це було дуже модно. Ну, диплом там врача, там юриста, там. Зараз цього менталітету в Грузії нет. Саме головне, щоб молоді люди, щоб люди от повірили, що можна тут працювати, можна тут от будувати государство, здесь, в Україні. Своїми руками це можна зробити. З Новим роком у столиці буде і нова вартість проїзду у громадському транспорті. Цей крок вимушений, запевнив міський голова Віталій Кличко. Нові ціни, за його словами, економічно обґрунтовані і пов'язані з подорожченням послуг метрополітену. Мер зазначив, що усі розрахунки є у вільному доступі і всі охочі можуть з ними ознайомитися. Разом з тим, Кличко пообіцяв і позитивні зміни для міста 2015 року. Зокрема, за його словами, до весни у столиці демонтують більшість кіосків. Не чіпатимуть тільки тих, хто стоїть у правильних місцях і справно платить податки. Була великий супротив, були зараз те, що ми одні демонтуємо, інші ставлять. Зараз ситуація набагато краща і кожен день демонтується 10 МАФів. Але ви можете собі уявити, 20 тисяч МАФів в Києві, велика частина цих МАФів стоїть незаконно. Якщо МАФи знаходяться, вони, по-перше, не зіпсують зовнішній погляд, по-друге, не знаходиться біля виходу метро зупинки транспорту. І третє, вони не знаходяться на червоних лініях і не пошкоджують пересування пішоходів по тротуарах. Жахливий теракт скоєно у Пакистані. Група бойовиків атакувала одну зі шкіл у місті Пашавар. Серед загиблих понад 100 дітей. Терористи утримували школу під своїм контролем протягом кількох годин. Тут линали вибухи і тривала перестрілка. Згодом бойовиків убили. За попередніми даними, їх було 6. Школа майже повністю зруйнована. Відповідальність за теракт взяли на себе таліби. У зв'язку із трагедією у Пакистані оголошено триденний траур.
Австралійська поліція почала розслідування операції зі звільнення заручників кафе в центрі Сіднея, в результаті якої загинули 3 людини, 2 бранці і сам зловмисник. У вівторок у місті приспущені прапори, сотні людей залишають квіти на вулиці біля кафе. І нагадаю, драма із звільнення заручників завершилася штурмом кафе. Після численних пострілів із будівлі почали вибігати полонені. Злочинець – 49-річний іранський біженець Харон Моніс, також відомий як Шейк Харон. 8 років тому він отримав політичний притулок в Австралії. Бойовик був добре відомий владі. У нього багато кримінальне минуле, і він був психічно неврівноваженим. Соцмережу Facebook атакував новий вірус. Сьогодні він активно поширився на сторінках користувачів ресурсу. Діє так. Учасник отримує повідомлення від друзів із посиланням на відео, на якому його позначено. А коли переходить за посиланням, піддається зараженню і автоматично надсилає шкідливе відео ще 20 френдам. Наразі жодна антивірусна компанія ситуацію не коментує, мовчать і адміністратори Facebook. А у комп'ютерники радять в жодному випадку не відкривати підозрілих посилань. Якщо користувач все ж таки піддався загрозі, одразу ж змінити профіль паролю і перевірити гаджет на віруси. І до інших тем. Вогонь миру до України. Зі святої землі Вифлеєма привезли лампадку. Уже традиційно перед різдвяну естафету у всьому християнському світі підтримують скаутські організації. Кілька годин тому запалили Вифлеємський вогонь у соборі Святої Софії і кияни. На церемонії передачі святої лампадки були наші кореспонденти. Промінь миру та надії зі святої землі за 3 десятиліття естафети подолав уже сотні тисяч кілометрів. Щорічно австрійські авіалінії відряджають до Вифлеєму одного скаута, аби той подарував мільйонам християн святий символ Рождества. Цьогоріч вогник добра запалили уже в Нью-Йорку, Торонто та Відні. Вчора його отримали українські пластуни. Вчора приїхав до Львова, доставили скаути, приїхали з Відня до Львова, а з Львова нині рано приїхав власне до Києва, і нині ми розстаємо офіційно тут. Щоб вістка миру розійшлася якомога швидше, до столиці з'їхались не лише пластуни з різних регіонів України, а й священники усіх християнських конфесій та іноземні посли. Тим часом скаути наголошують, нині особливо важливо, аби до початку свят Вифлеємський вогник горів у кожній українській родині. Це є дуже символічний вогонь з місця народження Ісуса, який ми хочемо, щоб напередодні Різдва отримали всі потребуючі, всі християнські родини в Україні, яким зараз варто отримати цей вогник тепла і надії напередодні Різдва. Зі Софіївського собору сотні вогників Святої Землі християни понесуть не лише у власні оселі, а й до тих, хто святкуватиме Різдво не в теплому родинному колі, у лікарні, сиротинці та місця позбавлення волі. Цьогоріч промінчик миру передаватимуть один одному й українські захисники на передовій. Нам чекає всіх дуже велике випробування. Це тільки початок, великий початок. З цим вогнем, з Богом, з ім'ям України ми повинні пройти через великі випробування. Вже завтра Вифлеємську естафету християнського світла приймуть у Запоріжжі, Чернігові та Кіровограді, а до кінця тижня і у решті регіонів України. Соломія Буй, Антон Квітень, ТВАЙ. Із самого Стокгольму приїхали підтримати своїх однолітків артисти дитячого хору імені Адольфа Фрідріха. Заспівали народних шведських пісень і пригостили традиційними солодощами. На думку малих артистів, лише позитивні емоції допоможуть пережити лихо, яке бачили діти-біженці зі сходу України. Амалія не дуже зрозуміла, про що співав дитячий хор зі Швеції. Але їй дуже сподобались наряди артистів. Мені хочу наряди цікаві такі. І у них на голові такі. Мені дівчинка подобалась там сьогодні на голові такі, як свічі. Дитячий хор зі Швеції привітав із зимовими святами учнів Київської школи номер 104. Тут навчається більше сотні дітей-переселенців зі сходу України. Свій виступ гості присвятили Дню Святої Люсії, який у скандинавських країнах подібний до Дня Святого Миколая. Концерт організував уряд Швеції разом з представництвом ООН в Україні. Ця ідея привезти сюди хор на святкування Дня Святої Люсії – це ще один доказ того, що шведський народ підтримує українців у ці важкі часи. За словами посла Швеції, на пропозицію поїхати до України відгукнулося дуже багато колективів. Тож у Стокгольмі навіть проводили конкурс, переможцем якого і став хор імені Адольфа Фрідріха. У мене на голові свічник, який мав давати людям надію, що світло завжди буде перемагати і допомагати усім тим, хто переживав важкі часи.
За словами представника ООН у справах біженців, їхня організація усіляко допомагає внутрішнім переселенцям, як зі сходу країни, так і з Криму. Цей концерт – частина допомоги. Королівство Швеції нам недавно перечислило більше 2 мільйонів доларів, які йдуть на гуманітарну допомогу переселенцям в Україні. Участь на акціях і розмови з дітьми, з людьми, які переміщені. Це дуже велика підтримка. Діти з радістю слухали виступ, а потім довго не відпускали артистів зі сцени. Мені подобалось, коли тітя стояла тут, а всі пели. Як дівчинка стояла зі свічками, ну, на голові. Після концерту усім дітям роздали традиційні шведські солодощі, які, за словами посла, передав сам Святий Миколай. Посол Швеції пообіцяв, це не одноразова акція. Такі концерти планують проводити щороку. Ярослав Марченко, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Ось такі новини. Далі про рекорди у великому спорті Василь Полотай. Я, Микола Сороклаш, прощуюся з вами лише до завтра. Гарного вечора вам і вашим рідним. Доброї ночі.